Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Білгороді, Шебекіно та ще кількох населених пунктах Брянської області повідомили про потужні вибухи. Там заявили про масовану ракетну атаку. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Жителі прикордонних територій почали публікувати відео, де чути звуки вибухів. Звісно, що місцева влада традиційно почала звинувачувати Україну. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що в регіоні нібито спрацювала ППО. Вибухи також прогриміли й у Брянській області. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, що нібито прикордонні регіони обстріляли друге за день. За повідомленнями місцевих жителів, є ймовірність того, що в результаті вибухів сталася пожежа у військовій частині. Анонімні телеграм-канали пишуть про велику кількість жертв. Офіційна влада РФ все замовчує. У Колинцях неподалік кордону з Чернігівською областю України дислокується мотострілецький полк російської окупаційної армії. За його даними, потерпілих та руйнувань серед цивільних немає. Російський чиновник також традиційно звинуватив в обстрілах Україну. Зауважимо, що саме у прикордонні регіони росіяни завозять свою військову техніку та військових. Тому й не дивно, що у цих регіонах часто вибухають склади та важливі військові об'єкти. А також туди прилітають ракети С-300, які окупанти запускають по Харкову. Зазначимо, гаряче було і в Москві. У Москві горять автівки і цистерна з нафтопродуктами, а біля Іркутська вогонь охопив деревообробне підприємство. Спочатку про пожежу повідомили в місцевих телеграм-каналах. За попередніми даними, у Новій Москві спалахнула ємність із дизельним паливом на вулиці Бориса Пастернака. Постраждало 6 автомобілів. За свідченнями очевидців, перед пожежею було чутно два гучні вибухи. Наразі розливається паливо, яке тікає в каналізації на площі понад 300 метрів. За даними РОЗМІ, гасіння полум'я в трубах продовжується. Інформація щодо постраждалих уточнюється. І поки в Москві горять машини, в Усть-Ілимську Іркутської області горить деревопереробне підприємство. Площа пожежі вже складає близько 1000 квадратних метрів. У Москві також сталася велика пожежа у складських приміщеннях площею 2000 квадратних метрів. За даними РОЗМІ, пожежа почалася у складському приміщенні різнорівневого будинку. Офіційної інформації про постраждалих до сьогодні не надходило. У будівлі знаходиться склад парфумерних виробів, а у прилеглому триповерховому крилі розташований гуртожиток. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!